Добрий вечір, мої хороші. Добрий вечір. Я на дачі. Бистренько приїхала. Зараз туди і назад. Хочу подивитися, чи все в порядку. Завтра на працю, то я бистренько. Зараз з вами подивимося, що в нас там робиться. Наче все нормально. Подивилася, все наче нормально. Зараз походимо. Да, все добре. Квіточки цвітуть, все хорошо. Що вам скажу, що я даром часу не теряла. Хоч і трошки у мене тут часу. Ну, я викопала гладіолуси. Не всі, звісно. Ну, трохи викопала. Зараз вам покажу. Отут дівчатка коло ялиночки. Були гладіолуси. Я бистренько їх викопала. Отут уже дивіться. Тут скільки було. Я теж викопала. І ось отут, ось свіжесеньке тільки викопала. Тут два рядочки теж було. Зараз покажу, скільки це у мене вийшло. Ну ось дивіться. Різні, більші і менші. Земля дуже волога, дуже. І воно таке все, знаєте, грязне, залипло. Ну нічого, воно трошки полежить, протряхне. Я листячко обрізала, так, щоб мені було удобніше тоді одламувати ту стару цибульку. Ну, такі. Трошечки вспіла. Отака квіточка у мене, дивіться, розцвіла. Це теж колхікум, тільки махрова форма. Так. Ті простіші вже практично відцвіли. Це ось один затерявся. Зараз дуже гарно отака жовта хризантемка. Вона як сонечко. Зараз уже майже 7 годин вечора. А вона, бачите, така ярка. Гарно, правда? Отака ще хризантемка червона. Дуже така невеличка, махровенька квіточка, темно-темно червона. От ще не геть розкрилася. Ну, ще трошки, будуть гарний шарик такий. Що, дівчатка, буду я бігти на автобус, бо це вже останній рейс, ну, вечірній. Запізнюся, тоді холодно вже в доміку спати. Бачите, яка жовтенька? Ото гарна. Кажу вам до побачення. Всього вам найкращого. Завтра раненько побачимося. Бувайте здорові!